Вітаю! Зараз новини на відкритому. У студії для вас працює ведуча Валерія Майна. Наша команда підготувала для вас актуальні новини і про події вівторка далі у випуску. Майже 200 слів за 20 хвилин у День української писемності та мови в Україні провели традиційний радіодиктант єдності, перевірили свою грамотність і дніпряни. У Дніпрі за підробку ковід-сертифіката затримали медика однієї з лікарень. В Україні тільки за 2 тижні за фальсифікацію документів відкрили понад 200 справ. Немає документа на навчання ЗАСІ. За наявності ковід-сертифіката або ПЛР-тести на Дніпропетровщині пускатимуть до гуртожитків студентів. Про це та інше більш детально. День української мови, день української нації. Упродовж століть наша мова зазнавала утисків. Проте через заборони вона і стала однією з наймилозвучніших та лексично найбагатших. Щороку в Україні відзначають свято розвитку державної мови. 9 листопада вшановують і Нестора Літописця. І не дарма ці події одного дня, адже Нестор – послідовник фундаторів української писемності. Історія нашої Солов'їної та як легко перейти на українську, розкаже Лада Донець. Історія української мови починається з часів Київської Русі, коли злилися діалекти 3 слов'янських племен – полян, деревлян та сіверян. Дніпропетровщина з появою козацьких поселень у 16-17 століттях була пристанищем різних народів. Проте левову частку, а це понад 80%, становили українці. І говорили вони українською. Мовна ситуація змінюється з 18 століття. Українська починає зазнавати утисків з боку польської влади на заході та російської на сході. Далі нищити нашу мову продовжив Радянський Союз. В Дніпрі, і Дніпро тут не є виключенням, це стосується всієї індустріальної південної і східної України, в містах говорять здебільшого російською мовою. Тому що місто – це окрема така субкультура тогочасного населення, і вона формувала власні цінності, власну філософію, ну і спосіб життя відповідно. Проживали тут представники багатьох націй, багатьох мов, і от мовою повсякденного спілкування в місті все здебільшого ставала російська мова. 22 роки Оксана Коваленко формувала думки російською. У 2019-му дівчина поїхала до Одеси з україномовним другом. Під час вікенду вирішила спробувати спілкуватись українською. Тоді Оксана збагнула – в Україні не шанують українську. Саме це і спонукало дівчину перейти на спілкування рідною мовою. В одному з тату-салонів, де я собі набивала тату, мені моя майстриня сказала, почувши мою українську, вона мені сказала, ви ж в Одесі, говорите нормально по-русски. І тут в якийсь момент спрацьовує в голові, що щось не так. Проте нести українство в люди було непросто, зізнається дівчина. Змінилось і коло друзів, і самоідентифікація. Я починала з того, що я спілкувалась з касирами в магазинах, з офіціантами і з маршрутчиками, тому що там список слів, які ти використовуєш, він доволі невеликий. Я почала читати літературу українською, тому що це просто як поповнення слів і свого запасу. Курси української мови, україномовне оточення та постійна практика – це 3 кити для мовної незалежності. Сьогодні у світі 45 мільйонів носіїв української, але чимало самих українців не знають мови. Часто домінують або російська, або суржик. А зараз ми перевіримо у дніпрян, чи гарно знають вони українську. Добрий день, як правильно, вишиванка чи вишиванка? Вишиванка. А насправді це подвійний наголос. Но говорити по-українськи чи на українській? По-моєму, по-українськи. А правильно українською? Українською. Доберіть синоніми до слова «гарний». Хороший по-русски. А українською можете щось дібрати? Прекрасний. Прізвище другого президента України – Кучма. Ви знаєте, що означає слово «кучма»? Ні. Це висока кудлата шапка. Доберіть синоніми до слова «говорити». Балакати. Деревенити. Українська у трійці слов'янських мов за кількістю мовців, а в сучасному словнику більш ніж 250 тисяч українських слів, зазначають мовознавці. Якщо взяти сучасний стан української мови, то можемо сказати, що є вже
певні зрушення. Дивіться, вже прекрасно володіють поляки, які приїжджають до нас. Вже володіють чехи, володіють серби. Рівень української мови серед інших країн зростає. Це буде залежати від нас, наскільки ми можемо нести свою інформацію. Століттями українська мова вважалась другосортною. Проте, якщо колись все сучасне, цікаве та розумне звучало російською, то сьогодні говорити українською – це принада. Лише генії спроможні перейти з однієї мови на іншу за кілька тижнів. Але ж хороша українська починається з поганої. Лада Донець, Роман Івашинов, Олександр Вернигоров, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». У День української писемності та мови провели традиційний диктант. Слідом за пам'яттю такий текст спеціально створив письменник Юрій Андрухович. Як писала диктант у Дніпрі, розкаже наша Ольга Величко. 199 слів за 20 хвилин. Таким був радіодиктант Національної єдності. Долучилися до нього і студенти та педагоги ракетно-космічного коледжу Дніпра. За партою викладачка фізики пані Наталія. Каже, востаннє писала диктант ще при вступі до університету. Зізнається, правила свідомо не повторювала, аби перевірити знання. Це був 2000 рік. А у мене була помилка, я знак оклику не поставила в кінці останнього речення. Ну, і ще якась помилка була, здається, тире. І я написала на, ну, в той час була 4-бальна система оцінювання, я написала на 4. Автор та декламатор диктанту цьогоріч – письменник та перекладач Юрій Андрухович. Наступне речення пишемо з абзацу. Послухаймо. Покинутий десь на галявині псевдокитайський павільйон, застиглий танок гіпсових німф довкола рясно порослого асфоделями пагорба. Третєкурсниця коледжу Марина, як і ще майже сотня студентів, писала диктант онлайн. Дівчина каже, текст був легким, однак читали його доволі швидко. Я оцінюю свої знання десь по 5-бальній шкалі. 4. Дуже швидко надиктовували, не могла навіть швидко записувати, не те, що думати своєю головою. У коледжі всеукраїнський диктант у День української писемності та мови пишуть вже 7-й рік поспіль. Викладачі кажуть, незважаючи на карантинні обмеження, студенти охоче долучилися до флешмобу. В цьому, мабуть, і родзинка того, що не дивлячись на ситуацію, яка складається в нашій країні, люди долучаються і беруть участь в такі важливі для нашої держави акції, тому що... Як говорить Ліна Костенко, нації впирають не від інфаркту. Спочатку у них відбирає мову. Поки ми будемо цінувати свої мовні традиції, цінувати свою мову, говорити, спілкуватися, не боятися, брати участь в таких акціях, вона буде жити вічно. Якщо ви зранку не встигли написати радіодиктант, перевірити свої знання ще можна. Приймають тексти до 11-10 листопада. Диктант прослухати можна на YouTube, а після написання текст слід сфотографувати чи зробити копію. І відправити онлайн-варіант на електронну адресу, що бачите на своїх екранах. Авторський текст оприлюднять 11 листопада об 11-й. Хоч диктант і всеукраїнський, писали його по всьому світові. Ольга Величко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Новий коронавірусний антирекорд останньої доби від ковід померли 833 українця. Це найбільша добова смертність з початку пандемії. За даними МОЗ, минулої доби в Україні зафіксували майже 19 тисяч нових випадків коронавірусу. Найбільше інфікованих у Дніпропетровській, Одеській, Львівській, Харківській областях та Києві. На Дніпропетровщині заразилися ще більш ніж 2 тисячі людей. Найбільше у Дніпрі – 902 людини. На сьогодні отримали 2 дози вакцини проти ковід та завершили повний курс щеплення понад 8 мільйонів українців. В Україні розширили перелік професій, для яких імунізація обов'язкова. Наказ МОЗ набирає чинності 9 грудня. Цього разу мова про працівників підприємств, установ, організацій, що належать до сфери управління центральних органів виконавчої влади. Також до наказу відносяться працівники установ, закладів, що надають соціальні послуги, закладів захисту прав дітей, реабілітаційних закладів. Також
працівників підприємств, що мають стратегічне значення для економіки та безпеки держави. Укрпошта, Укрзалізниця. Виключили зі списку. Євросоюз оновив зелений список країн, громадянам яких дозволені туристичні подорожі в країни ЄС. З нього виключили Україну. Відповідна інформація оприлюднена на сайті Європейської ради. Водночас кожна країна ЄС має право сама ухвалити рішення про скасування обмежень на несуттєві поїздки для вакцинованих мандрівників. Цей список, як і раніше, переглядатимуть кожні 2 тижні. Умови в'їзду можуть змінюватися в залежності від ситуації з поширенням коронавірусу. Країни можуть вимагати сертифікати про повний курс вакцинації, свіжі ПЛР-тести або карантин. На Дніпропетровщині вже 3,5 тисячі дітей щепили від COVID-19. Долучилися до вакцинальної кампанії і студенти Дніпровського транспортно-економічного фахового коледжу. До них приїхала мобільна бригада. Як вакцинують підлітків – далі у сюжеті. Анні Ванді 16 років. Вона навчається на 2-му курсі на факультеті маркетингу. Каже, вона та уся її родина за вакцинацію від корони. Я порадилася з батьками і вирішила, що буду робити вакцинацію. У мене бабуся з дідусем захворіли коронавірусом і мама настаює на тому, щоб вони також зробили. І моя бабуся зробила, мама, тато, всі із моїх рідних зробили вакцинацію. Підтримує вакцинацію від ковід і сім'я першокурсника Данила Шаповалова. Каже, вдома щеплені усі, окрім його 7-річної сестри. В родині майже всі вакциновані. Я думаю, потрібно, щоб легше приносити болезнь, щоб, ну, в будь-якому випадку, навіть там підросток, не підросток, легше перенести болезнь. Мобільний осередок вакцинації розгорнули у медпункті гуртожитку транспортно-економічного коледжу. Зазвичай тут живуть 200 людей. Нині через дистанційне навчання залишилося щонайбільше 30. Вакцинуємо педагогів, студентів. Стремимося до того, щоб 100% було вакциновано, щоб ми могли навчатися в очній формі, отримати знання, як положено. Усі неповнолітні надавали письмові згоди від батьків. Перед процедурою – обов'язковий огляд лікаря. У зв'язку з такою ситуацією, звісно, желательно вакцинуватися, тому що заболівання дуже тяжелі, протікають тяжело і багато, к сожалению, від нас ушли. Минуй мир, поэтому надо вакцинироваться, надо своє здоров'я підтримувати. Загалом на Дніпропетровщині від коронавірусу вже щепили майже 4 тисячі неповнолітніх. Більш активно до нас пішли батьки щодо необхідності вакцинувати своїх дітей від ковіду. Це діти від 12 до 17 років. Вакцинуємо ми їх, як всім відомо, вакциною Comirnaty Pfizer. На сьогодні це єдина вакцина, яка дозволена для вакцинації дітей від ковіду. Нині на Дніпропетровщині працюють понад 30 центрів вакцинації, більш ніж 200 пунктів щеплення, 120 мобільних бригад. У регіоні вже зробили понад 1 мільйон 800 тисяч щеплень від ковід. 2 дозами вакцинувалися більше ніж 742 тисячі людей. Галина Ізмайлова, OpenNews, телеканал «Відкритий». Більшість людей, які займаються спортом на постійній основі, страшаться, що процедура щеплення може позначитися на тренуваннях. Наш В'ячеслав Куліш знає, яких правил треба дотримуватись, аби не нашкодити здоров'ю та зберегти фізичну форму. Дніпрянка Інна Сидоренко. Майстриня спорту з легкої атлетики наполегливо тренується щодня. У вересні вона двічі вакцинувалася Pfizer-ом. Щеплюватися чи ні, не роздумувала, розповідає спортсменка. Взагалі, якби я розположена к болезням, воспаління легких, я 5 раз в житті боліла, і тому на всякий случай зробила, тому що, мало ли, ну, знаю, що люди вмирають від цього, ну, якби страшновато. Щеплення обидва рази професійна спортсменка перенесла добре. Лише одного дня піднявся тиск, згадує Інна. Я зробила вакцину, ну, один день у мене випав в тренувальні, ну, на наступний день вже я тренувалась. В перший день у мене упало давлення, ну, було тяжело. Ну, всі останні дні чувствувала себе хорошо. Натомість майстриня спорту з тхеквондо Єлизавета Болотенко сумнівалася. Дівчина говорить, вирішальним фактором до щеплення стало продовження спортивної кар'єри. Тому що стояли вже вибори, або робити вакцину, або ж робити постійно ПЦР-тест, який робити невигідно. От і все, тому прийшлося робити вакцинацію. Не скажеш, я в восторгі від цього, але
Надо было, поэтому и сделала. Після щеплення навіть відмовилась від тренувань. Я просто слышала много историй о том, как это могло чем-то закончиться. Из-за этого я лучше решила перестраховаться и осталась на 2 недели дома после вакцины. После того, как пришла, все было нормально. Тренери спортсменів в один голос запевняють, вакцинація – єдиний вихід при пандемії для спортсменів. В іншому випадку не потрапити ані на змагання, ані на тренувальні збори. Обязательно, да. Должны провакцинироваться. Ну и сейчас же на любые соревнования даже выехать нельзя. Кроме того, составляя смету на будущее, это обязательно к смете надо приложить ПЛР-тест или вакцинацию. Уже ж так ты не попадешь ни на сбор, никуда. При цьому наставники відзначають, вакцинація не позначається на тренуваннях. Я на себе как тренер не ощутила никакого влияния со стороны вакцины. Мои спортсмены, некоторые тоже вакцинированы, спортсмены до 18 лет. И кроме поднятия температуры мы ничего не увидели. Дети входят в обычный тренировочный режим, и они не выпадают из тренировочного процесса. До імунізації в Дніпровській спортивній школі номер 3 з легкої атлетики підійшли відповідально. Протягом вересня і жовтня двічі вакцинувалися 40 тренерів і 700 спортсменів. Крім того, в закладі дотримуються усіх норм карантину. Дніпропетровщина вийшла в красну зону, тому на сьогоднішній день можу сказати, що в течение місяця після вакцинації, після того, як ми провакцинувалися повністю, у нас не було ні одного випадку заболівання колективу. Это тоже такой радостный показатель. Фахівці спортмедицини радять спортсменам після вакцинації дослухатися до свого організму. Все практически рекомендации, касающиеся тренировочного процесса прививки, говорят о том, что в день прививки не тренируются на второй день после прививки и наблюдают за своим организмом. Если все в порядке, то на третий день или на второй день после прививки, или на третий день процесса вакцинации можно приступать тренувалкам, но з половиною нагрузкою. Найкращий час для вакцинування спортсменів, кажуть лікарі, на початку підготовчого тренувального процесу. Тобто восени та весною. В'ячеслав Куліш, Роман Івашинов, Василь Самовар, Опен-Ньюс, телеканал «Відкритий». У Дніпрі за підробку ковід-сертифіката затримали медика однієї з місцевих лікарень. Про це повідомив очільник міського департаменту охорони здоров'я Андрій Бабський у Фейсбук. Він розповів, що за наявною інформацією генератора фейкових документів затримали правоохоронці. Цей випадок обурив керівника департаменту і він вибухнув криком душі. Так він назвав свій пост у соцмережі. Міська влада фінансує лікувальні заклади як ніколи. Сотні мільйонів гривень платників податків Дніпра витрачаються щорічно на підтримку медичної галузі міста. Ремонти, обладнання, медикаменти тощо. Звідси не риторичне запитання. Для чого ризикувати своєю репутацією, особистою свободою, знищувати своє життя і життя рідних, якщо є всі можливості для легального заробітку? За наявності ковід-сертифіката або ПЛР-теста пускатимуть у гуртожитки студентів на Дніпропетровщині. Така рекомендація обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій через стрімке розповсюдження коронавірусу в регіоні. Якщо немає жовтого або зеленого документу про щеплення, студенту доведеться їхати додому та навчатися дистанційно. Тепер відповідні рішення мають ухвалити місцеві комісії ТЕБ і НС. Ви ж всі розумієте, що вузи у нас певною мірою всі практично пішли на дистанційне навчання, але студенти, які мешкають в гуртожитках відповідних, вони залишилися в цих гуртожитках. Тобто, якщо ми не будемо спонукатись студентів до самовакцинації, то ми можемо отримати спалах саме епідемічний в відповідних гуртожитках. Тобто, також рекомендувати ректорам навчальних закладів, провести відповідні перевірки. Грибний сезон. Цьогоріч на Дніпропетровщині від отруєння дикорослими грибами померла 9-річна дитина. А щороку у лікарнях Дніпропетровщини опиняються десятки шанувальників тихого полювання. Тож як правильно збирати гриби, де саме і чи варто це взагалі робити – далі в сюжеті. Вот, і не треба ходити в магазин. Її мати працювала в лісництві все життя і навчила Ліну знатися на грибах. Тепер вона збирає туристичні групи і возить їх на тихе полювання. З вересня, каже, так порадувала більше, ніж сотню людей. Найцінніший – білий гриб, але його можна сплутати з блідою поганкою. А от маслюка завжди впізнаєш. У нього липка шапочка, а під нею – наче губка. Маслюнок не сплутаєш ні з чим. У нього ось тут
Так вот они выглядят. В принципе, их все знают. Если сравнить с рядовочкой, то здесь вот под шапочкой совершенно другое. Ліна навчила збирати гриби й свою доньку, і онуку Мар'яну. Майже усі вихідні вони проводять у лісі на тихому полюванні. Проте дівчинка гриби не їсть, хоча знає, які можна зрізати, а які ні. Коли-то я аж сімейку цілу маслятів знайшла. Вона сказала, що там маслята роблять, ну там по сімейкам, що вони на сонечку завжди вистачать і що вони на жилищі. А це Олена. Вона менш досвідчена у грибах, тож більше покладається на знавців. Та масленок старенький, як я. Понятно. Нічого, нормальний. Та що він нормальний? Он... А, ну, ножка, мабуть, да, ножка гнилая. Там, посмотри, не тільки ножка, у неї все червивий, да. Якщо цибулина, що вариться з грибами, почорніла, значить вони отруйні, переказує народні прикмети Олена. Проте, каже, найкраще не брати підозрілі гриби чи ті, які не знаєш. Звісно, страшно. Соблазн есть, конечно, да, хочется именно лесного гриба. Олена Кардаєва приїхала у ліс із сином та чоловіком. Говорить, гриби збирає задля розваги. Їсти їх не збирається, бо минулого разу, зізнається, від них її нудило. Релакс, віддих, природа, погода, останні теплі деньки перед зимою. Вот знайшли вот такі вот зеленушки, вот такі вот, вот. Тритижневе лікування антидотами, печінковими препаратами, переливанням плазми. Далі – жорстка дієта. Такі тортури спіткають усіх, хто отруївся грибами. Щороку у 4-й лікарні Дніпра з півсотні таких пацієнтів, говорить лікар Олександр Михайленко. Найбільше, каже, їх восени. Перші ознаки отруєння – блювання та діарея. Щоб врятуватися, слід вчасно викликати швидку. Ядовиті гриби викликають остру печеночну недостатність. Це найважливіше. Бороться с которой очень сложно. Особенно если больные иногда проводят дома какие-то сутки или еще больше. Найкраще їсти гриби, які купили в магазині, кажуть і лікарі, і представники Держпродспоживслужби. Якщо ж наважилися поласувати дикорослими, слід збирати лише ті, які добре знаєш, в екологічно чистих місцях. У жодному разі не поблизу доріг та не в період посухи, бо коли довго немає дощів, то на отруйний гриб може перетворитися навіть їстівний. Проварюйте їх щонайменше півгодини, тричі, зливаючи бульйон, не використовуючи бульйон для подальшого споживання. І далі вже будь-які страви грибів можна зберігати лише в емальованому посуді в холодильнику. А ще слід пам'ятати, що консервовані гриби вдвічі небезпечніші, бо можуть викликати ще й ботулізм. Годувати дітей грибами заборонено. Галина Ізмайлова, Володимир Туркулець, Олександр Вернегоров. Опен'юз, телеканал «Відкритий». Хоч початок листопада потішив нас теплом, та настає час теплого одягу. За прогнозами синоптиків, на Дніпропетровщину насуваються арктичні повітряні маси. Вони принесуть істотне похолодання. Найближчими днями опади не передбачаються. Однак вночі температура повітря впаде нижче нуля. До кінця листопада сильні морози не очікуються. На завтра, 10 листопада, мінливо, хмарність без опадів. Північний вітер 7-12 метрів за секунду, температура по області вночі від 0 до 5 морозу, в день від 2 до 7 тепла. 11 листопада ще холодніше, теж погода без опадів, вітер з північного зміниться на східний 5-10 метрів за секунду, вночі від 3 до 8 морозу, в день від 3 до 8 тепла. Це була остання інформація на цю годину. Ще більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь з відкритим, дозвольте собі літати і не зважайте на тих, у кого немає крил.